доброго вечора, як завжди у цій порі. Вас вітає телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, що сталося сьогодні у місті та в області. На початку стисло, про головне. Сьогодні на Миколаївщині перекрили Одеську трасу. Чого вимагали селяни своєю акцією протесту? Далі у випуску. Обіцяли працевлаштування, а брали гроші і зникали. Миколаївські правоохоронці викрили чергових аферистів. Весь спектр сучасного книговидавництва Миколаївщини протягом 9 днів презентуватимуть на виставці «Миколаївська книга», яка відкрилась сьогодні в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Далі про ці та інші події більш докладно. Зночі в Миколаїві не припиняється злива. Через опади частина вулиць міста виявилась підтопленими. Негода спричинила кілька аварій, а дерево, що підмило водою, впало на автівку, розчавивши її. Вже традиційно у зливу затопленими виявилися вулиця Чигирина і Кірова. Також вода стоїть на розі проспекту Леніна і Садової. У деяких місцях і автомобілям нелегко проїхати, а пішоходам доводиться в буквальному сенсі йти в брід. Місцями води по щиколотку або ж по коліно. На слизьких від дощу дорогах міста сталося кілька дорожньо-транспортних пригод. А по вулиці Чкалова через негоду впало дерево, придавивши припарковані поруч машини і перекривши дорогу. Один з автомобілів таксі, водій якого за мить до надзвичайної події, якраз вийшов до магазину, тому в салоні нікого не було. Тим часом синоптики не дають втішних прогнозів і на завтра, обіцяючи 21 квітня по області заморозки та сильний вітер. Вночі в регіоні очікується похолодання до мінус 5 градусів за Цельсієм. Швидкість вітру сягатиме 20 метрів за секунду. Попри негоду, жителі села Комсомольське, що на Миколаївщині, сьогодні зранку перекрили Одеську трасу. Близько сотні людей ходили по пішохідному переходу та не давали проїхати жодному автотранспорту. Відтак утворилися кілометрові затори. Чого вимагали селяни та чим закінчилася акція протесту – далі у сюжеті. Майже дві години рух на Одеській трасі був повністю паралізований. Черга з автомобілів розтягнулася на декілька кілометрів. Стоит одно, но тут тоже люди. Ну кто так делает? Так нехорошо. Жителям села Комсомольське увірвався терпець. Вони вжили рішучих заходів. Своєю акцією протесту хочуть привернути увагу влади до своїх земельних проблем. Раніше нас пускали по всіх полях пасти після уборки, а зараз оце тільки кусочок цієї землі і цю сказали забирати. Ось вже три роки селяни не можуть отримати ділянки під пасовиська. Зверталися до різних інстанцій, однак чули лише одні відмовки. Останньою краплею протестуючих стало повідомлення про розпаювання землі. Її вже забрали, вона вже не вважається не пасовиськом, вона вважається як гриля. Зробили, я скільки живу, я корову держу, я на тій землі пасла корови. А ви знаєте, кому ці землі віддали? Хтось вам сказав? А хто нам? Нас ніхто, нас все секретно. Скільки років в цьому селу завжди було пасовище. Дійшло таке время, я не знаю, хто в цьому винен. Кажуть, що держземлі прийшла, да, вже земля, вже сільський совєт за неї не відповідає. І тільки тоді, коли до мітингувальників приїхав заступник губернатора та пообіцяв допомогти розібратися у проблемі, люди розійшлися. Люди вийшли з претензії, щоб кожному чоловіку, який живе на цій землі, достався клаптик землі. І ми, як адміністрація, сьогодні збираємо таке совіщання і будемо допомагати їм вирішити цю проблему. Ініціативна група села Комсомольське для вирішення питання переїхала до обласної державної адміністрації. Там для них влаштували зустріч із землевпорядниками. Ці землі, на які ви претендуєте, є особливо цінними ґрунтами, мають категорію, звертаю увагу, шановна преса, 71L, які не переводяться на погіршений стан і не можуть бути передані вам під пасовище. Земельна ділянка, яку люди вимагають під пасовиська, зарезервована для учасників АТО. Втім, селяни з цим не погоджуються. Коли проходилося ділення цієї землі, значить, було сказано, оце біля села, цей участок, це ваше пасовище. Воно до того часу вже більше 10 років не оброблялося. На базі обласної державної адміністрації створили робочу групу. Землевпорядники, юристи та представники села Комсомольське зберуться за тиждень, аби разом знайти компромісні рішення. Наталя Приходько, Артем Белібов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Попри тривалу і не надто логічну кризу, у вітчизняному суднобудуванні знаходяться підприємства, котрі нагадують земляками всій країні про те, що Миколаїв – місто корабелів. Вже друге судно спустили на воду працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Артіль», яке має амбітні плани. Фірма давно відома меблями власного виробництва та верстатами з числовим програмним управлінням. Останніми роками створює також унікальні, як для України, катери на повітряній подушці, а віднедавна і справжні судна. Катамаран, побудований поза торік, полюбився миколаївцям та гостям міста минулого літа. Люди хочуть день народження відпраздновувати на судні, випускні вечора, школьники, ще якісь мероприятия, навіть руку і серце предлагали на нашому пароході, свадьба одна була. Що стосується конструкції судна, не все, на жаль, вдається передбачити заздалегідь. Втручається і людський фактор в найгіршому сенсі. В прошлому році основна наша була проблема – це сіті на ріці. Пару раз ми визивали водолазів, тому що наматували сіті на винти, нічого не могли зробити. Несколько раз так, самі їх розпутували. В цьому році ми домодернізували наші пароходи, поставили насадки і поставили обводи для всіх сітей. Особливість події в тому, що радує миколаївців підприємство, для якого суднобудування не є основним виробничим профілем. Але обраний напрямок, схоже, цілком перспективний. У крупних підприємств немає заказів, великих. Вот. Но у нас была свободная ниша пассажирских перевозок. И слава богу, она есть, эта тема востребована. Работая первым заместителем городского головы в Ялте, я задавал себе вопрос о морском такси, то есть о пассажирских перевозках. То есть не только о перевозках туристических. Когда я пришел в Николаев, я также увидел, что эта ниша свободна. И это, а значит, ну, это часть экономики, которую необходимо развивать. До речі, як ми дізналися, цими днями готується дуже важлива новина для низки миколаївських суднобудівних підприємств. Митниця ініціювала проєкт з радикального полегшення експортно-імпортних операцій для наших корабелів. Ми направили відповідні листи в відповідне ДФС України, були проведені переговори в Міністерстві фінансів України. Далі, звичайно, робота буде здійснена народними депутатами, які будуть ініціювати в Верховній Раді і перед Кабміном. Відповідно, новий Кабмін, я думаю, буде ефективно працювати в цій галузі, оскільки зараз дуже важка ситуація в державі, а набрання нових робочих місць і збільшення надходжень до бюджету – це є одним з пріоритетних завдань. Вже у травні має відбутися представницький суднобудівний форум, який, ймовірно, стане певним поштовхом до нового етапу розвитку галузі і відтак міста корабелів. Фахівці «Артелі» тим часом будують наступне судно. Це їх другий пасажирський катамаран, який планують спустити на воду через 3 місяці. З розвитком суднобудівної програми зростає і частка спеціалістів-корабелів у колективі фірми. Що ж до винуватця свята – судно назване на честь матері керівника підприємства. Теплохід розрахований на 90 пасажирів, середня швидкість – 10 вузлів. Це судно має вже морський клас та працюватиме на Чорноморському узбережжі сусідньої Херсонщини. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці викрили групу шахраїв, які ошукували громадян під приводом надання допомоги у сфері працевлаштування та ріелторських послуг. Відносно 4 злочинців вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Встановлюються і інші жертви протиправних дій аферистів. Шахраї наживались на довірливості громадян та отримували від своїх жертв різні суми грошей, укладаючи для цього фіктивні угоди з дотриманням всіх необхідних, на перший погляд, юридичних вимог. А у шукані миколаївці, остаточно втрачаючи зв'язок із зловмисниками, звертались по допомогу до поліції. Схема дій була приблизно однакова. Ошукані громадяни дізнавались про шахрайство згодом, коли розуміли, що очікуваного результату від співпраці з такими агенціями не отримують. Нам предложили 3 варіанти квартири. Ми остановились на одному варіанті – двохкомнатній квартирі стоїмості 1800 в місяць. Плюс договор на було ставити залог 1000 гривень. Чому я як би довірилась? Тому що я працюю в сітєвій компанії, і у нас теж реєстрація 150 гривень. Все по-чесному, все. Тепер я вже розумію, чому люди нам не вірять.
Злочинців знайшли. Під час обшуку було вилучено фіктивні документи, печатки, кліше різних суб'єктів підприємницької діяльності, сім картки мобільних операторів, чорнові записи обліку злочинної діяльності групи та інші речові докази. Затримано групу осіб, в тому числі громадянина Російської Федерації, які протягом тривалого часу на території міста Миколаєва займали шахранськими діями по заволодінню майном громадян. Дійсно, зазначена група використовувала шахрайські методи. Аферисти налагодили свій злочинний бізнес на досить високому рівні. Для цього спеціально були орендовані офісні приміщення, підібраний персонал, виготовлена документація та печатки. Також мав місце і розподіл повноважень. На сьогодні розслідується кримінальне провадження. Затриманим загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А у рамках короткотермінового проєкту, спрямованого на формування іміджу патрульного підрозділу Національної поліції України, в Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася зустріч з молодими співробітниками. Що вдалося охоронцям правопорядку і над чим вони зараз працюють, дізнавалися наші кореспонденти. Цей проєкт реалізується із січня поточного року. Він є короткотривалим і вже в червні завершиться. Протягом півроку бібліотекарі влаштовували масштабні заходи. Їх спрямовували на ознайомлення населення із функціоналом патрульного підрозділу Національної поліції України. Всі обласні бібліотеки, міські бібліотеки, деякі філії, вони приймали участь у цьому проєкті. На початку це було 5 областей, це були ті області, в яких почала працювати патрульна служба. І згодом вже інші міста, де буде відкриватися патрульна служба, цей проєкт буде і там функціонувати. Рядовий інспектор патрульної поліції Поліна Майданович закінчила Чорноморський державний університет імені Петра Могили за спеціальністю фінанси. По завершенні працювала в IT-компанії, проте потяг до юриспруденції все ж таки взяв верх. Щойно стартувала реформа Міністерства внутрішніх справ, дівчина її підтримала. У той же час Поліна твердо вирішила, якщо з'явиться можливість рухатись кар'єрними сходами у правоохоронній системі, обов'язково здобуде другу вищу освіту – юридичну. Мы уже как бы многие ребята с нашей, ну, с патрульной уже все потихоньку узнают, чтобы получить тоже юридическое в Одессе, в Киевском филиале там или в Харькове. Патрульні поліцейські стоять на заваді незаконного розповсюдження наркотиків, виявляють численні кримінальні правопорушення, слідкують за дотриманням водіями та пішоходами правил дорожнього руху. Тобто ми ведемо боротьбу у різних напрямках. Це є наші основні обов'язки, і ми працюємо над цим. В ході зустрічі з громадськістю та студентами, журналістами, співробітники патрульної поліції радо відповідали на всі запитання, які лунали. Павло Москальов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Весна – пора тепла, цвітіння та розгулу сезонної алергії. Якщо вам добре знайомі її симптоми – постійний кашель, чхання та сльозотеча, то наш наступний матеріал саме для вас. Поліноз, або як його називають в народі сіна лихоманка, це сезонне алергічне захворювання, головна причина якого – пилок рослин. Для проявів цього виду алергії характерними є запалення сизової оболонки, верхніх дихальних шляхів, чхання, нежить, кашель, почервоніння очей та сльозотеча, інколи почервоніння ділянок шкіри. Любая аллергическая реакция, она достаточно опасна, потому что у нас есть очень серьезные проявления аллергии, которые могут закончиться летально, и есть более легкие проявления аллергии, которые как бы не представляют особой опасности. Но легкие проявления могут обязательно перейти в тяжелые, и это, естественно, нужно предотвращать. Існує три види сезонної алергії на пилок – весняний, літній та літньоосінній. Алерголог наголошує, для нашого регіону більш поширений літньоосінній поліноз. Та не виключені і випадки проявів алергії в період цвітіння берези, платану, ясеня й тополі. Алергологи категорично проти самолікування. Радять при перших проявах симптомів одразу звертатися до спеціалістів. В конечном итоге, полечившись год или два, они все равно приходят в более тяжелом состоянии к аллергологу. И поэтому это все выливается в финансовые трудности, потому что мы уже делаем больше обследований, мы уже назначаем более серьезные, более дорогие препараты. И если это можно было сделать два года назад, более простыми методами и, скажем так, более дешево.
За останні роки медицина значно просунулась у виявленні та лікуванні алергії. Головне – розпочати профілактику хвороби до сезону цвітіння. Найефективнішим у виявленні алергічних проявів є прік-тест. Він дозволяє точно визначити, на що саме у людини алергія протягом 20 хвилин. Також ефективна алерговакцинація. Человек имеет аллергическую реакцию к определенному веществу, но при этом он не болеет при контакте с ним. То есть там вырабатываются специальные блокирующие антитела, которые не дают развиваться этой реакции. И таким образом человек себя прекрасно чувствует за городом или в других местах, где он может проконтактировать с этим аллергеном. Щоб уникнути ускладнень хвороби, варто дотримуватись елементарних правил поведінки. Желательно на прогулку выходить в безветренную погоду, потому что когда ветреная погода, солнечная, то пыльцы больше, и она больше пылит. Желательно гулять после дождя, пыльца вся припадает к земле, и находиться не в тех местах, где больше всего этих растений. Також в період цвітіння варто носити сонцезахисні окуляри, постійно обробляти слизову носа бар'єрними препаратами, закривати вікна спеціальними сітками, а після прогулянок на свіжому повітрі приймати душ. Катерина Лисюк, Олександр Попов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Позаштатний радник міського голови Василь Гашовський очолив агенцію розвитку Миколаєва. З цього приводу зібралися представники організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» і обговорили можливі шляхи співпраці із новоствореною структурою в рамках економічного розвитку нашого міста. Під час зустрічі представники клубу намагалися знайти шляхи збільшення кількості представників малого та середнього бізнесу. Для цього підготували список рекомендацій, які згодом направлять до агенції. Серед найважливіших пунктів – зменшення податків та боротьба з тіньовим бізнесом. Лише тоді, впевнені члени клубу, з'явиться можливість і працювати, і залучати інвестиції. Але до цього ще далеко. Група із економіки агенції розвитку міста поки лише формуються, і свою роботу розпочнуть не раніше наступного місяця. Мы хотели бы сегодня в нашем клубе поговорить о том вкладе, который могут сделать бизнес малый и средний в разработку стратегии и наполнение ее реальными проектами. Також в рамках зустрічі представників клубу директорів відбувся й тренінг особистісного росту підприємців. Голова Ради організації роботодавців Валентин Бєльський представив книгу американських дослідників «Принцип ОС». Денис Іванов, Руслан Іванов, Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. І півжиття на написання книги. В Миколаєві презентували монографії вченого Віктора Крутікова. Чим корисне це видання для науковців? Далі у випуску. Роки досліджень, експериментів та кропіткої праці фахівця у галузі механіки, рідини, газу і плазми, Віктор Крутіков тішиться. Нарешті його монографії побачили світ у книжковому варіанті. Працював 40 років, не розгибаючись, не відключаючись на постороннє. Даже когда меня колотили по голове, и больно, я в сторону не уходил. Друком книги займалося видавництво Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Наклад – 350 примірників. Випустили у двомовному варіанті – українською та російською. Видавці розповідають, готувати наукові видання – це вдвічі відповідальна справа. Там рецензії при слові шести академіків. «Нан Украины». Это такой высокий уровень. Они, значит, передали ему на русском и английском языках. Настолько это считается его работа всемирно известная. Науковці високо оцінили працю миколаївського вченого. Саме він перший у світі описав фундаментальні зміни у фізичних процесах. Віктор Сергійович знайшов пути рішення цих задач для наших импульсных процессов, то есть те процессы, которые протекают миллионные доли секунды, это довольно-таки быстро, это очень хитрый аппарат математической физики. Ну и смело можно сказать, что вклад в науку, сделанный Виктором Сергеевичем, очень хороший. Видання буде корисним як для студентів, так і для академіків. Найближчим часом книги миколаївського вченого надійдуть до наукових бібліотек України та світу. Наталя Приходько, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні свій ювілейний день народження святкує вчителька, котра більше 50 років життя присвятила вихованню здорового покоління. Викладач фізкультури Ольга Полікарпівна Курчагова приймала вітання в стінах рідної 34-ї школи від усього викладацького складу. Вперше поріг школи номер 34 Ольга Курчагова в якості вчителя переступила у 1964 році. За півстоліття пропрацювала тут викладачем фізкультури, класним керівником, а зараз до іншого очолює профспілковий комітет. Колишні учні і колеги називають її шкільною легендою. Це той учитель, який вміє зажечь дітей, зажечь батьків, зажечь весь колектив. Она прошла все ступени в школе. До сих пор ее выпускники приходят, поздравляют, помнят об Ольге Полікарпівні. Ольга Полікарпівна – відмінок освіти України, нагороджена почесною грамотою Міністерства науки і освіти. Та не нагороди жінка вважає головним у своєму житті. Сотні учнів, котрі пов'язали своє життя зі спортом завдяки викладачу. Ось за що дякую долю. Не стали ні ворами, ні бандитами, робочі, вчителі, врачі, от такі. Розумієте, всі стали настоящими людьми, настоящими гражданами України. Сколько она воспитала настоящих заслуженных мастеров спорта, кандидатов и просто здоровую нацию, здоровых детей и здоровое подрастающее поколение. Хочется пожелать ей в первую очередь здоровья, еще не один год быть рядом с нашей громадой, с нашим районом, с нашей 34-й школой. Здоровья, мира, добра и благополучия. Ольга Полікарпівна – викладач у третьому поколінні. Вся родина жінки присвятила життя вихованню молоді. Дід навіть школу заснував у селі Миколаївка Баштанського району. Потом стала директором там моя мама, потом работал мой брат, моя невестка, мой двоюродный брат, моя сестра. Ну и пошло поколение, муж мой тоже закончил педагогический, потом и кораблестроительный. Он тут работал в Николаеве тренером. Невестка вторая тоже младшие классы. Загальна кількість років, яку родина Ольги Курчагової віддала виховній справі, становить 300 років. Жінка й досі працює у школі і продовжує навчати учнів здоровому способу життя. Секрет довголіття та позитивного настрою, на думку ювілярки, дуже простий. Це щоденна зарядка і контрастний душ, а також добрі помисли та вчинки. Наталія Якобсон, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. І до Всесвітнього дня книги в Миколаєві розпочалася Миколаївська книга. Книговидавці представлятимуть свої видання до 28 квітня включно. Проходитимуть більшість акцій у бібліотеці. Отже, дивіться сюжет Олени Ігнатенко. Художні, наукові та історико-краєзнавчі видання. На виставці весь спектр сучасного книговидавництва Миколаївщини. Протягом 9 днів свій творчий доробок презентують самі автори, серед яких, зокрема, Дмитро Кремень, Анатолій Маляров та Володимир Пучков. Мы приглашаем всех николаевцев, приглашаем на все мероприятия. Мы рады, что Николаевская книга живет, продолжает выпускаться, несмотря на все сложности, на все трудности. И, конечно же, это очень важно для нашего города. Книга – это культура, это духовная жизнь нашего города, а без духовной жизни перспективы города невозможно увидеть. Партнерами виставки стали 17 миколаївських видавців. Родзинкою заходу стане презентація сигнальних видань, тобто книжок, які вийдуть в тираж найближчим часом. Впечатляє, що у нас видаються книги в нашому Миколаєві, много хороших і різних, і желаю і собі, і вам, щоб у нас було час всі ці книги прочитати. Заходи, присвячені Міжнародному дню книги, відбудуться в усіх бібліотечних закладах Миколаєва. А у дитячому містечку «Казка» влаштують обмін книжками для наймолодших читачів. У різних куточках містечка працюватимуть тематичні арт-майданчики та письменницька лавка з автограф-сесією авторів. Олена Ігнатенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні спортивний зал Миколаївського політехнічного коледжу перетворився на арену козацьких змагань. Турнір відбувся у рамках патріотичної акції. Спонсором заходу вже кілька років є народний депутат Олександр Жолобецький. Чим хизувались козаки політеху, бачила і наша знімальна група.
Як з'ясувалось, лише спортивними змаганнями у політехнічному коледжі не обмежились. Тут протягом тижня відбулось чимало цікавих заходів. По ініціативі студенческого совета ми вирішили в апрелі місяці провести неділю «Земля говорить українською». І кожен день у нас проходять якісь мероприятия. Сьогодні ми вас любезно пригласили на наш великий спортивно-розвлекательний праздник «Казак-2016». Його мета – це залучити студентів розмовляти українською, привити патріотизм та бажання говорити українською мовою, оскільки це мова нашого народу, це наша… А Україна – це наша домівка. Серед традицій українського народу можна назвати і спортивні. Кілька видів змагань, як серйозних, так і жартівливих, побачили вболівальники в стінах політеху. Чому ми вибрали цю тематику? Тому що козаки завжди були здорові тілом і здоровим духом. Тому сьогодні в програмі нашого змагання буде гірьовий спорт, також буде прогулянка фермера, це силова вправа, де використовуються гирі. Фізичну витримку студентів коледжу ми побачили на гирьовій естафеті. Представники чотирьох команд змагались і у вправності, розряджали і заряджали магазин автоматом. На перемогу учасників надихав і символ змагань – маленький козачок. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою іти, тут живе моя і ти. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти, а наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра зранку, тож більше новин і інформації рівно о 8. Я бажаю вам гарного вечора, позитивного настрою та лише приємних особисто вам звісток. До зустрічі!